Віктор Галасюк, український економіст та політик, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю в Чернівцях. Дякую за запрошення. От я якраз скористаюся такою можливістю, що спілкуюся вже з відомим українським економістом. І так одразу питання в лоб. А чому Україна бідна країна? Ви знаєте, на це питання найкраще відповів мій вчитель, норвежський професор Ерік Райнард. Тому що у країни, так само як і у людини, є професія. Ми дуже часто цього не усвідомлюємо, але ця професія визначає, бідна країна або вона успішна і заможна. Сьогодні професія України – це сировинний донор для успішних сусідів. Тому що з України вивозиться сировина за безцінь, з України їдуть талановиті люди, тому що не знаходять собі роботи вдома, тому що і сировина поїхала за кордон. Угу. А потім за людьми і за сировиною їдуть і гроші, тому що ми за свої податки, за наші з вами кошти купуємо іноземні товари, які вироблені дуже часто з української сировини, українцями-заробітчанами за кордоном. І це абсолютно хибна економічна модель, яку неможливо полагодити ні кредитами Міжнародного валютного фонду, ні створенням ще 25 нових антикорупційних якихось органів, ніякими іншими заходами, окрім одного – розвитку національної промисловості, національного виробництва і національної економіки. Так, як робили інші країни – Польща, Туреччина, Словаччина. Тобто рецепт успіху, він універсальний. Це розвиток виробництва на території власної країни. Не віддавати іншим за безцінь свої ресурси. Чому, наприклад, ми… От чому ви цей рецепт знаєте? От зараз нам про нього розповідаєте, а керівники держави – ні. Ви знаєте, ми намагаємося переконати в цьому і президента, і прем'єра, і парламентську більшість. Більш того, це не просто рецепт, це є кредо нашої команди радикальної партії, яке ми втілюємо в життя через конкретні закони. Тому що взяти, наприклад, закон про мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, до речі, з різних фракцій і груп, які підтримали, провели це в парламенті. Не лише через міркування екології, через міркування економіки також. Дивіться. В Польщі і в Україні повністю однакова площа лісів. Але поляки роблять зі свого лісу паперу, палетів, меблів, дверей, чого завгодно. На 28 мільярдів доларів США на рік, а ми робимо, українці, на 2,5 мільярди. Тобто ми за безцінь віддаємо їм сировину, і ще їм мало своєї, вони нашу купують. І продають нам потім втридорога готові товари. Кубометр лісу-кругляка – 60 доларів. Зробити з нього вже, взяти цей, перерахувати це в папір – 400 доларів. Взяти те саме, перерахувати в меблі – 1000 доларів за той самий кубометр, з якого робиться ця продукція. Тобто сировина завжди коштує в рази, а то й в десятки разів дешевше, ніж готова продукція. І так будь-яка галузь нашої економіки. От візьміть наші основні складові, які приносять кошти в країну. Звідки в Україні беруться кошти? Да? Продаємо за кордон пшеницю, зерно там і так далі. Да? От пшениці Україна продає на 3 мільярди доларів за кордон, і дуже багато в Туреччину. Борошно всього на 100 мільйонів доларів. Тобто борошно ми самі не робимо. В Туреччині з нашого зерна роблять борошно. Борошно коштує вдвічі дорожче, ніж зерно. 5 гривень коштує тонна зерна, 10 гривень тонна борошна, да, кілограм борошна, вірніше, і 20 гривень кілограм спагетті коштує. Тобто готова продукція завжди дорожча, ніж сировина. Коли Україна відмовляється від своїх ресурсів за безцінь, від металобрухту, від руди, від зерна, від чого завгодно, віддається все за кордон, то ми, по суті, на жаль, через таку хибну економічну політику даруємо іншим країнам робочі місця, добробут, податки сплачуються в їх бюджет, а не в наш. Тому ми просуваємо в парламенті політику, яка це докорінно зміни. Це закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, це підвищення втричі вивізного мита на металобрухт, щоб не їхав він за кордон, залишався на наших заводах. Це закон «Купуй українські, плати українцям», щоб надати перевагу українським товарам при державних закупівлях. Тому що державні закупівлі – це величезні кошти, наші з вами кошти, майже 400 мільярдів гривень на рік. І вони понад 35% йдуть за іноземні товари. Цей самий показник в США, наприклад, в Китаї, в інших країнах успішних, менше 5%. У нас 35%. Ну що, ми такі багаті чи ми такі дурні, щоб купувати за кордоном там локомотиви, вагони, турбіни, які Україна виробляє сама, щоб купувати білоруські трактори замість українських, щоб купувати польські вагони замість львівських чи запорізьких і одеських. Да? Чи візьміть папір. 26 років за кордоном купуємо папір, хоча самі маємо з чого його робити. Сорно, це шалені кошти, це сотні мільйонів доларів, які йдуть за кордон, а потім не вистачає коштів і
нам дають кредити, Міжнародний валютний фонд, Євросоюз, але вони за це кредити нав'язують кабальні умови. Вони кажуть, віддайте ліс-кругляк, да, там зніміть мораторій на землю, там зніміть інше, ще трішки будуть нам розповідати, там якою мовою розмовляти і так далі. Тобто нам треба брати в руки власну країну і використовувати всі ресурси на свій розвиток і переставати бути донором для інших країн. Тому рецепт успіху саме такий: індустріалізація, розвиток, розбудова інфраструктури, ставка на інновації, на національну економіку. Тому що ніхто цього не соромиться. Ні турки, ні поляки. Згадайте, ще на початку 90-х років поляки і турки приїжджали до нас за промисловими товарами, бо власних не було. Де вони сьогодні? Вони збільшили свою економіку в 2-3 рази, а ми дрейфуємо і знову не вистачає тих там кредитів Міжнародного валютного фонду. Тому та економічна політика, яка проводиться владою, вона є абсолютно хибною, тому що вона веде Україну в нікуди. От ви правильно поставили питання, куди рухаємося? Да? Це всіх людей вже цікавить. Такими темпами, які мінімальна зарплата яка? Абсолютно. Такими темпами спробуйте в Туреччині знайти зарплату менше, ніж 500 євро. Да? Тобто, чому в Туреччині на десятки мільйонів збільшується населення? Тому що, по-перше, народжуваність, по-друге, люди їдуть туди працювати. Да? Те саме з Польщею. Чому вони мільйонами українців до себе залучають? Тому що освічені, талановиті, активні. І вони кажуть, ну якщо такі дурні, не можете самі в себе дати ладу економіці, створити робочі місця, розвинути господарку, то ми будемо у вас забирати ресурси, людей, ми будемо забирати у вас гроші через ті самі державні закупівлі і так далі, а ви будете комфортним сусідом. Тобто великий такий історичний вибір для України – продовжувати бути комфортним сусідом, комфортною країною для інших держав, які вже є успішними, які розвинули власну промисловість, економіку, які підживлюються нашими ресурсами. Ми їм потрібні комфортні, коли ми віддаємо сировину, віддаємо людей, не сперечаємося з ними, йдемо на їх умови, вимоги, ультиматуми і так далі. Або виходити з зони комфорту і починати розбудовувати національну проукраїнську економічну політику. Створювати власні інститути розвитку, експортно-кредитне агентство для здешевлення кредитів для виробників, індустріальні парки для того, щоб надати великі податкові стимули новим виробникам. Поляки, коли вступали в Євросоюз, від них вимагали відмінити вільні економічні зони. Це аналог індустріальних парків. Да? Сказали, це не європейська практика і так далі. Поляки домовились, що вони на 10 років, по-перше, зберегли ці вільні економічні зони. По-друге, за час перебування в Євросоюзі вони вдвічі збільшили їх площу. А потім ще продовжували на 10 років. Тобто розумна економічна політика. Поляки створили банк розвитку. Це, до речі, на чому наполягає наша команда Радикальної партії. Створити в Україні власний національний банк розвитку, який буде давати дуже дешеві кредити не на спекуляції, не на експорт аграрної сировини, а тільки на розбудову інфраструктури, на нові виробництва, для того, щоб заводи будувалися в Україні. Це робочі місця, це рівень доходів. Тоді в нас буде зарплата 500 євро, а не лише в Європі. Так, так. Ми згадали за Польщу, я хочу сказати, що це справді величезна проблема міграції. Абсолютно. Просто я знаю про за своїми друзями, куди вони всі їдуть. Польщу. Поляки виїжджають в Німеччину, а українці їдуть до Польщі. Ну, не бачать, не хочуть бачити, не вірять. Так. Ну, я не можу казати, що вони неправильно мислять, так, в даному випадку. Тому що вони думають про своє майбутнє. Абсолютно. Вони кажуть, чому ми маємо тут виживати. Це не є провина людей, це є абсолютно хибна економічна політика, і це є відповідальність влади. Тому що не бачити це як проблему, не ставити як проблему номер один. Я проводжу зараз, і сьогодні в нас буде нарада з промисловцями, з виробниками регіону. Да? Ті питання, які найбільше лунають, це не лише дорогі кредити, не лише відсутність податкових стимулів, не лише там проблеми з контрабандою і так далі, а нестача талановитих інженерів, робочої сили, людей, які можуть тут працювати на нових виробництвах. Тобто навіть коли вдається знайти інвестора, то люди вже поїхали. Причому вимушено люди руйнують власні родини, да? Живуть роздільно тільки для того, щоб заробити кілька сотень євро, щоб прогодувати свою родину. Це ненормально з жодної точки зору. Ні з економічної, ні з соціальної, ні з точки зору розвитку взагалі країни. Тому ми, до речі, з Олегом Ляшком неодноразово зверталися з цього приводу і до вищого керівництва країни, до президента. Я особисто писав листа і пропонував розглянути на Національній раді реформ оце питання катастрофічної еміграції, дефіциту інвестицій і занепаду промисловості. Що ви думаєте, розглянули? Після того перестали мене запрошувати на Національну раду реформ. Вирішили, що це простіше вирішення, ніж позбутися там проблеми, не бачити її, ніж її вирішити. Очі, але вона це нікуди не дівається, абсолютно. Тому я абсолютно оптимістичний щодо перспектив розвитку України, щодо можливості. Тому що, це знаєте, як... Зараз яка стадія? Зараз занепад?
спад? Ні, ви знаєте, зараз така стабілізація, яка по суті нас фіксує на якомусь рівні, на нульовій відмітці, умовно кажучи. Да? Тобто це не є активний спад, але ті відсотки, про які йде мова, 1% чи 2% економічного зростання, щоб наші глядачі розуміли, якщо Польща в сьогоднішньому економічному стані нас почекає, не буде розвиватися, просто постоїть, нас почекає там, де сьогодні знаходиться, то такими темпами Україні 1-1.5%, да, треба буде наздоганяти Польщу десь до 2080 року. Ого. Тобто і це є рецепт МВФ. Вони кажуть, продовжуйте брати наші кредити, робіть стабілізацію. Це знаєте, коли на ровері їдеш, да, для того, щоб тримати баланс, не можна зупинятись. Бо коли ти зупиняєшся, ти втрачаєш баланс, нема варіанту. Тобто треба навпаки набирати динаміку, рухатись. Тому наша програма Радикальної партії якраз полягає, оцей антикризовий план розвитку економіки, це полягає в тому, як дати імпульс українській економіці, як підвищити доходи людей, як зробити, щоб інфляція їх не з'їла, щоб вони не вилетіли в трубу імпорту, да, щоб вони підтримали українську промисловість і за рахунок цього розігріти українську економіку. Не заморозити, тому що те, що пропонують закордонні радники, вони кажуть, заморожуйте вашу економіку. Ви бідні, ви голодні, так менше рухайтесь, менше їжте. Ну і умовно було. Да, так, і от, до чого як це людині. Призведе? Це, ну, до чого да, це призведе? Це призведе. Це заявіть собі, це одно, що є, наприклад, там молода людина, студент, да, який там не має роботи, да, і от замість сиди, того, чекає, щоб, замість того, щоб шукати роботу, йому кажуть, ми тобі дамо там кредит чи якусь подачку, чи що, ти тільки сиди в квартирі, там далеко не виходь, бо в тебе там сили може не вистачити. Тобто ми, як велетень, знаєте, який лежить, і він зв'язаний, йому там підключили це штучне живлення, йому кажуть, ми тобі будемо харчування давати, ти тільки не вставай. Тому що Україна здатна стати супердержавою в Європі, точкою зростання номер один в Європі при правильній економічній політиці. Мій вельмишановний вчитель, покійний Богдан Дмитрович Гаврилишин, наголошував в своїй книзі «Доповіді до Римського клубу», що Україна здатна і повинна зростати на 8-10% ВВП щорічно. Саме такими темпами. Не 1-2%, а на 8-10%. І саме в реалізації оцього заповіту Богдана Дмитровича полягає економічна програма Радикальної партії. Тому що ми пропонуємо конкретні механізми, як це зробити. Не на рівні, знаєте, там обіцянок, політичних декларацій. Конкретні закони, які ми вже провели в парламенті. Заборона на 10 років експорту лісу-кругляка, підняття втричі вивізного мита на металобрухт, зменшення до 22% єдиного соціального внеску. Це фактично вдвічі зменшення навантаження оцього на фонд заробітної платні, да? Чи, наприклад, замороження індексації земельного податку, щоб він не підвищувався, ми вже другий рік це виборюємо. Чи абсолютно революційне рішення, яке нашою з Олегом поправкою проведено, про двохрічну розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання. Що таке простою мовою? Це, по суті, безкоштовний, безвідсотковий двохрічний кредит від держави в гривні всім тим, хто завозить нове обладнання для того, щоб розвинути виробництво в Україні. Такого не було 25 років. Це революція в порівнянні з тим, що було. Ми провели своєю поправкою з Олегом Ляшком. Але чи це достатньо для того, щоб докорінно змінити економічну траєкторію? Ні, цього недостатньо. Тому в нас є комплексний підхід. Ми провели понад рік в парламенті, понад рік тому ми провели закон про експортно-кредитне агентство. Це спеціальна установа, яка має бути створена урядом згідно закону. Вона буде здешевлювати кредити для українських виробників. Чому сьогодні українська продукція не конкурентна на зовнішніх ринках і ми програємо нашим конкурентам? Тому що в них кредити по 2%, а в нас в кращому випадку по 15% в валюті. Це в самому ліпшому випадку. Як можна конкурувати на рівних? Тобто, про які рівні умови йде мова? Нам треба вирівнюватися для того, щоб вирівнювати з нашими конкурентами, з європейськими, з азійськими. Треба так само, як вони, підтримати власного виробника. Оце експортно-кредитне агентство, воно буде страхувати, гарантувати експортні контракти і частково компенсувати банківську ставку по кредиту. Тобто, підприємець може прийти в банк, взяти кредит там під 15%, а 10% йому відшкодує експортно-кредитне агентство. Це реально створення це, такого, так? Абсолютно реально. Більш того, це мало бути зроблено по закону. Уряд це порушив, Міністерство економіки це саботує. Ми з Олегом Ляшком вже звернулися до прем'єр-міністра з вимогою припинення порушення законності. Тому що ну, це є чистий саботаж, тому що вони, по суті, сприяють тому, щоб іноземна продукція без перешкод, без перепонів заходила в Україну, що завгодно, від білоруських комбайнів до польських вагонів там і американських сіволок. Да? Тобто і залізничних вагонів. Тобто нам потрібно власне національне виробництво. Тому дешевші кредити через експортно-кредитне агентство – раз. Податкові стимули, зняття надмірних податків з промислових інвестицій через індустріальні парки – два.
Так працює, до речі, в Туреччині, так працює в Польщі. Ми хочемо це зробити в Україні. Ми вже провели це в першому читанні, хочемо зараз приймати вже в цілому. Наполягаємо. Но нам це важко, тому що ви розумієте, що таке 20 депутатів, опозиційна фракція. Да? Тобто нам приходиться дуже багато переконувати Верховну Раду наших опонентів, тому що вони підтримали наші ініціативи, тому що взагалі могли би не дати проводити закони. Тому приходиться переконувати, наполягати, ставити ультиматуми. Вони ж можуть дивитися, це там лобіюється питання радикальна партія, а ми не дуже з ними дружимо, та й не голосуємо. Так і дивляться, але ми намагаємося переконати і показати, що є питання, коли питання економічного розвитку, вони мають бути над політикою. Тому що ті, хто голосують от з таких міркувань суто політичних проти промислових законів, вони голосують проти своїх виборців. Вони голосують за імміграцію, за бідність, за корупцію, за кредити МВФ. Ми проти цього всього. Ми вважаємо, що потрібні такі дуже потужні інструменти: експортне кредитне агентство, індустріальні парки, закон «Купуй українське, плати українцям», щоб величезний український ринок переорієнтувати на українські товари. Слухайте, в Сполучених Штатах Америки це працює з 1933 року. Тобто, якщо є два товари, американські і європейські, навіть якщо американські трохи дорожчі, вони по закону купують американські. Це так працює майже 100 років. Тобто ніхто цьому не дивується, ніхто це не критикує. А у нас сьогодні така навала, що нас там звинувачують, ви там протекціоністи, ви так далі. А ми пишаємося, що ми протекціоністи, тому що ми вважаємо, що ганьба – це здавати національні інтереси. Ну, це, що от влада хоче – здати мораторій на експорт лісу-кругляка, да, там не створюють експортно-кредитне агентство – це ганьба. А створювати умови, щоб розвивати власне виробництво, власну економіку – так це те, що треба робити. І це має робити кожна партія, а не лише радикальна партія. До речі, в нас є дуже гарні приклади в історії не лише ініціативи радикальної партії, бо наш там ліс-кругляк, метал і так далі. Але згадайте, ще раніше, ще понад 10 років тому, Україна імпортувала соняшникову олію. При тому, що у нас, ви знаєте самі, скільки того соняшника, да, дуже багато. Тобто насіння експортували, олію імпортували, повне безглуздя. Да. Підняли вивізне мито на насіння соняшника, що сьогодні є в результаті. Сьогодні Україна номер один в світі по продажу соняшникової олії. Номер один в світі. Ми тримаємо 55% глобального світового ринку. Ми продаємо в усі країни світу на 4 мільярди доларів соняшникової олії. Це лише один закон. Саме такий закон, оцей наш з Олегом Ляшком по лісу-кругляку, такі металургійні. Тобто це є елементи єдиного ланцюга. Національна проукраїнська прагматична економічна політика. Не дарувати іншим робочі місця, розвиток інвестицій. Ми за співпрацю з міжнародними партнерами, але на взаємовигідних умовах. Приходьте в Україну, будуйте тут заводи. От простий приклад. Ми хочемо зробити, щоб з 20-го року на державних закупівлях могли товари продавати тільки ті підприємства, які мають в Україні заводи. Наприклад, фінська там компанія продає на сотні мільйонів доларів папір в Україну. Нема питань. Будуйте в Україні завод, ставте свої технології, да, там, ну, але зрозуміло, що це будуть робочі місця українців, що це будуть податки до нашого бюджету, з них буде фінансуватися армія, буде фінансуватися освіта, медицина, розвиток і так далі. Це нормально, а не так, як наші можновладці, знаєте, приходять до МВФ, до Євросоюзу, кажуть, ну що ви в нас ще вимагаєте? Тільки дайте нам той мільярд, чи там півтора мільярди, чи два мільярди, ми ще трошки протримаємось. Нас... А як їх повертати? Знаєте, це велика проблема, але це реально їх повертати. Тому що я вам скажу, от знову, історичний приклад. Завжди краще брати реальні історичні приклади, тому що ніхто не може сказати, що це неможливо. От це вже було, да? Туреччина. Туреччина понад 40 років була позичальником Міжнародного валютного фонду. Найдовше в історії світу. Понад 40 років. Уряди мінялись кожний рік майже. Нестабільність. Інфляція десятки відсотків, да? Занепад промисловості, знову-таки, турки на початку 90-х до нас їздили за промисловими товарами. Тобто все це було дуже-дуже нещодавно. Коли прийшов Ердоган з новою економічною політикою, да, то він, по суті, з 2003 року по 2013 рік, за 10 років, вони настільки відбудували потужну турецьку промисловість, виробництво, дуже багато товарів продають в Україну, починаючи від одягу, закінчуючи там обладнанням, там і автівками, і чим завгодно. Да. І завдяки цьому, завдяки розвитку промисловості, вони спромоглися повернути повністю всі кредити Міжнародному валютному фонду. І в 2013 році, коли Ердоган останній долар перерахував в МВФ, він сказав, тепер ми самі готові надавати вам кредити, готові дати перший кредит від Туреччини МВФ у 5 мільярдів доларів США. Розумієте, тобто це реально, це можливо. Просто хтось, там Китай проходив цей шлях 30 років, Малайзія цей шлях проходила 15 років, Туреччина цей шлях проходила 10 років, Україна цей шлях може пройти за 5-6 років, тому що в нас стартові умови краще, тому що в нас освічені люди, тому що в нас, хоча великий економічний занепад, але в нас є...
така історія, такі традиції, настільки інтелектуальні, мотивовані, творчі люди, що не вистачає тільки правильної організації економічної політики, створення таких стимулів, щоб людям було вигідно. Тим, хто виїхав, повернутися і тут займатися підприємництвом. Тим, хто виїхав з підприємців, тут побудувати заводи. Все залежить від економічної політики. Знаєте, я нещодавно спілкувався з одним українським інвестором, який вкладає 200 мільйонів доларів США в побудову заводу в Ізраїлі з переробки української титанової руди. Я кажу, ну як це так? Ви руду будете возити з України в Ізраїль, щоб там переробляти? Він каже, Віктор, не маю вибору, тому що поговорив у нас Мінекономіки в Україні, ну вибачте, голий номер, нічого, да? І поговорив в Ізраїлі, приїхав, 20 хвилин розмови, вони кажуть, державний секретар Міністерства економіки Ізраїля каже, так, розміщуйтесь в цьому індустріальному парку, ми вам підібрали майданчик, ви будете платити настільки та менше податки, це згідно закону, чітко все прозоро, да? Податкові знижки в індустріальному парку. Раз, два. Ви отримуєте безкоштовне приєднання до всіх інженерних мереж. Газ, вода, електрика, ніяких хабарів, ніяких поборів, ніякої плати за підключення, ніяких років очікування. Ви отримуєте все пакетом. І три. Ми вам, як держава Ізраїль, повертаємо 30% тих інвестицій, що ви вкладаєте, як дотацію на створення нових робочих місць. 30% з 200 мільйонів доларів США. І коли я його питаю, тобто, якщо ми, уявіть собі, що ми приймаємо от наш промисловий пакет реформ радикальної партії, да, купую українське, плати українцям, індустріальні парки, експертно-кредитне агентство запускається, да? Тобто це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Ми зробили це в Україні. Він каже, за таких умов, безумовно, я будую завод в Україні. Мені, по-перше, це вигідно, по-друге, я люблю Україну, я хочу наступний завод побудувати в Україні. Так от нам треба зняти ці штучні бар'єри, які стоять на шляху інвесторів, і створити для українських виробників такі переваги, щоб їм це було вигідно. А це автоматично тягне підвищення заробітної платні, тому що та мізерна заробітна платня, яка сьогодні є в країні, те, що нас критикують за боротьбу за підвищення мінімалки, ну слухайте, ну це нонсенс. Ми хочемо, щоб мінімалка була 5,5 тисяч гривень, принаймні. Ми порахували, що це можливо. Ми показуємо, де взяти ці резерви. Більш того, якщо ви візьмете сьогодні, скажімо, в структурі собівартості, да, в Європі заробітна платня понад 30% займає, в Україні менше 10%. Тобто в нас всі ціни в країні, вони або європейські, або вищі. Починаючи від газу, люди приїжджають за кордону і дивуються просто. Абсолютно. Так тому, що кредити дешевше, тому що немає всіх тих отих накладних там видатків і так далі. Тобто, а що в нас не європейське? В нас не європейська зарплата. Тобто всі ціни європейські, окрім зарплати. Так праця людини це ж теж товар. Ми кажемо, давайте тоді прив'яжемо заробітну платню. Якщо ви кажете, там газ там прив'язуємо до іноземного цього, давайте заробітну платню прив'яжемо, зробимо там, як в Мюнхені, Мюнхен плюс. Ну, сміються. Ну кажу, ну якщо ви смієтесь, то як же ж можна інші ціни підтягувати на європейський рівень і залишати абсолютно відсталі зарплати, це навіть, я не знаю, ну, в деяких країнах Африки вище. Тобто це просто неправильно. Тому наша політика, це політика радикальної партії, одночасне розвиток промисловості, для того, щоб були власні товари, для того, щоб інфляція не з'їдала, коли підвищуються доходи громадян, щоб вони реально підвищувалися, не номінально. І друге, це безумовна соціальна справедливість і підвищення заробітних плат і пенсій. Тому що якщо ви візьмете от всю українську економіку, наш економічний пиріг, на 70% він формується за рахунок того, що ми з вами витрачаємо в крамницях. Тобто ми з вами отримали заробітну платню, витратили в крамниці, економіка зростає. Не отримали чи отримали маленьку, економіка падає. 70% це попит домогосподарств. Так ми хочемо, щоб цей попит зростав, а не зменшувався. І тоді люди перестануть тікати за кордон, і населення України буде збільшуватися, не зменшуватися. Це все абсолютно реально зробити. І причому ми вже бачимо перші позитивні сигнали по тих законах, які я перелічив. Вони вже працюють в деревообробній галузі, в металургійній галузі, в машинобудівній галузі. Тобто це працює, просто це треба робити. І, на жаль, у нас на прийняття одного закону може там уходити 1.5-2 роки на те, щоб переконати наших колег, опонентів, да, там представників інших партій і так далі. А коли ти знаєш, як це зробити, це реально зробити все там за 2-3 місяці, прийняти ці закони, і за рік вже люди відчують різницю таку, що вона вже буде якісна. Угу. Зміна напрямку розвитку країни від занепаду до процвітання. Це абсолютно реально, я переконаний, що ми це зробимо. Це тільки питання часу. Дякуємо вам, Вікторе, що прийшли до нас в студії. Дякую за цікаву розмову. Дуже нагадаю, дякую за запрошення. Віктор Галасюк, український економіст та політик, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.